поліції, який кришував це все тут в погонах бандитів. Всі. Що зняли, значить? І покараний не буде? Я про Шараніча питаю, бо я писав, якого ти захищав? Я про Шараніча, який тут служив? Так. Розкажіть, будь ласка, що зараз за перепалка трапилася між вами та редактором «Закарпаття онлайн»? Яка причина? Це не перепалка, це таке, це... Я не хотів взагалі на цю тему говорити. І той нарив, який він показався у Мукачеві, свідчить про те, що те, про що я застерігав колись із трибуни обласної ради, коли просив депутатів не обирати представника тієї політичної сили, яка узурпувала владу на Закарпатті головою обласної ради, на жаль, це є в кінцевому результаті той висновок, той результат оцієї узурпації влади саме мукачівським кланом пана Павла.